Польща додатково перекине до кордону з Білоруссю до 10 тисяч військовослужбовців для підтримки сил прикордонної служби. Про це заявив у четвер міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. За його словами, кількість солдатів на польсько-білоруському кордоні, цитуємо, буде приблизно такою ж, як і раніше, коли в 2021 році Білорусь сприяла нелегальним мігрантам у перетині кордону. Це буде близько 10 тисяч солдатів, з них 4 тисячі будуть безпосередньо підтримувати прикордонну службу, а 6 тисяч перебуватимуть у резерві. Ми переміщаємо армію ближче до кордону з Білоруссю, щоб відлякати агресора, аби він не посмів напасти на нас, сказав міністр.